Цієї неділі, 1 липня, у Хмельницькій обласній філармонії відбудеться концерт хорової капели «Ворсавіани» із Варшави. Засновником капели є диригент Роман Тривакович. Як розповів художній керівник філармонії Тарас Малик, концерт відбудеться в рамках всеукраїнського туру, розпочнеться о 17-й годині. В концерті, в якому участь візьме капела, буде представлена музика польських, в основному польських композиторів, які писали для хорову музику, і музика з 16-го до сучасності. Тобто ціла палітра, цілий спектр польської національної хорової музики. Запрошую всіх містян, всіх гостей, всіх, хто любить і цінує польську та й українську музику. Пан Роман є поляк, але дуже сильно і любить Україну, і це українське коріння, це українське начало дуже проявляється. Він каже, це його слова, що він живе у Польщі, а серце його все ж таки перебуває на Україні.